багато було партнерів європейських, які задіяні в допомозі саме щодо внутрішньопереміщених осіб. Їх у нас дуже багато. Як ви знаєте, Полтавська область є лідером цього питання в країні. І попереду у нас, на жаль, ще більш складна ситуація, тому що йдуть активно бойові дії на Донбасі. І ви знаєте, президент прийняв рішення щодо обов'язкової евакуації населення, щоб не використовували наших людей як живий щит, і щоб друге питання, що коли почнеться опалювальний сезон, ми розуміємо, там все розбито, люди в холоді не зможуть жити. Там 50 тисяч дітей, 200 тисяч загалом на Донбасі людей залишається. Ще є у нас Харківська область, яка ж в такому самому стані знаходиться, тут бойові дії, і більш того, кожного дня обстрілюєте як місто Харків, так і інше. Центри, обласні центри і міста та селища в Харківській області. Тому очікуємо від полумільйона до мільйона ще додатково внутрішньопереміщених осіб, які прийдуть на територію 15 областей та вихобластей України, які знаходяться. Ми вже давно